Слава нації, шановне панство, рада вас бачити. Починаємо, як завжди, з пам'яті за тих, хто віддали життя за Україну, особливо на Бахмутському напрямку. Загинув і мій побратим Андрій Дяченко, вічна пам'ять йому, вічна помста ворогові і сили нам стояти, витримати, перемогти і перед тим їх знищити докорінно. Сьогодні порушую дві теми. Дві засадничі теми, які мають ідеологічний характер. Ще раз наголошую на тому, що якщо б ми з вами сповідували правильну ідеологію у нашій державі, не було б підстав Путіну сюди з війною заходити. І зараз я вам це просто доведу на кількох прикладах нашої внутрішньої і, звісно, що зовнішньої політики. Отже, починаємо із внутрішньої політики, а саме з рішень стратегічного міністерства. А стратегічним міністерством є, власне, воно. Не Міністерство оборони, не Міністерство фінансів, не Міністерство економіки. А як завжди на цьому наголошую. Як професор вищого навчального закладу, як колишній заступник голови Комітету з питань освіти і науки. Стратегічне міністерство – це Міністерство освіти. І що ми сьогодні чуємо від очільника цього міністерства на прізвище Шкарлет? Ви, очевидно, бачили, яке збурення у притомній частині українського суспільства викликало рішення, зокрема, Комітету Верховної Ради з освіти і науки, а також Міністерства освіти, і як вони, ця установа і інша установа, перекладали з хворої голови на здорову, що, мовляв, рішення усунути із ЗНО історію України ухвалювало не Міністерство освіти. Що, мовляв, первісно Міністерство освіти залишало у своїх рекомендаціях, я, чесно кажучи, дивуюся, з якої це рації, Міністерство освіти має щось рекомендувати. Ви там для чого сидите в цьому Міністерстві освіти? Ви маєте вирішувати, а не рекомендувати. Я можу рекомендувати вбрати комусь теплі шкарпетки. А якщо ви відповідаєте за стратегічну освітню галузь, то ви маєте там такі зібратися, аби не ставити нікому запитань, а ухвалювати правильні рішення, якщо вас туди делегували. Ну, звісно, вас туди делегували, я так бачу, неадеквати. І тому ви ухвалюєте неадекватні рішення. Отже, якщо спершу міністр освіти Шкарлет розповідав нам про те, що ця хата не моя і я нічого не знаю, це не є рішення Міністерства освіти про вилучення із ЗНО історії України засадничого світоглядового предмету, предмету, що гарантує нації перемогу, предмету, що робить націю окремою, предмету, що будує державу, розумієте? Бо якщо нам дають танки, то ці танки конкретно дають державі. А суттю цієї держави є нація. А вістрям нації цієї є історична доля. І якщо ця нація не знає своєї історичної долі, то як їм мають помогти чужі леопарди? Леопарди тоді не допоможуть, тому що у мозку немає своєї моделі світу. То що ж тепер заспівав Шкарлет перед тим, дистанціюючись від злочинного, убивчого, антидержавного, антиукраїнського рішення про вилучення історії України із ЗНО. Що він тепер заявив, відкривши сповна свої карти, тобто зробивши перед нами трепанацію свого ригівського черепа, посипаного зеленкою. Отже, цитую, тут не може бути примусу, не можна історію насаджувати, робити обов'язковою. Це має бути свідома позиція вчити історію своєї держави. І незалежно, чи вона є обов'язковим предметом, чи ні. Громадянин має її знати, наголосив міністр, прекрасно. Не обов'язково, без примусу, так? При цьому акцентував, що війна має підштовхнути ще більше до знання історії своєї держави та патріотизму. Шкарлет, товаришу Шкарлет, маю до вас запитання. Діти у 6 років з примусу йдуть до школи? Чи то їхнє величезне бажання? От вони бавляться у свої забавки і тільки мріють про те, що зараз їх заженуть у школу, вони мають сісти за парти і щось там робити. Скажіть, будь ласка, а
математику на ЗНО як обов'язковий предмет з примусу вивчають? Чи от бажання у всіх вивчати математику на ЗНО, особливо для філологів, для перекладачів, особливо для художників і митців? Це просто мрія складати математику на ЗНО. Отже, математика – це нормально як примус. А історія України, за вашою логікою, зелено-регіональною, це ненормально. Що з вами відбувається? Ви маєте диплом педагога? Ви слухали дисципліну, яка називається психологія і педагогіка? Наскільки мені відомо, пане Шкарлет, ви, здається, родом із Чернігівщини. То я мушу вам процитувати вашого земляка великого, який вивів формулу життя. Можливо, це не під силу вашому мозкові, але формула життя від вашого земляка, родом також з Чернігівщини, дуже легка і проста. Життя, пане Шкарлете, це безконечне мушу і треба. Це щодня мушу і треба. Тому виводити історію України за межі мушу, але залишати як примус математику, це не вкладається у вашу жодну логіку. Очевидно, ви до світоглядового предмету історії України маєте якесь дике застереження. Ви боїтеся, що ми молодь була національно свідома. Ви боїтеся, що ця молодь стане націоналістичною. Ви боїтеся, що ця молодь, таких як ви, пожене в три шия з влади, а можливо не тільки з влади, але й з країни, бо ви ухвалюєте абсолютно колаборантські рішення. Ви, сидячи у Міністерстві освіти, денацифікуєте українців. І вам допомагає такий собі чоловік на прізвище Бабак. З огляду на те, що той Бабак робить, як голова комітету освітнього, в мене складається таке враження, що він не виписався зі сфери фауни. Послухайте, як мотивує Бабак те, що історія України не має бути обов'язковим предметом на ЗНО. Ну, реально підібралося шобло. Один одного вартий. Принцип гомеопатії. Подібне тягнеться до подібного. Де вас таких відкопали? Таких манкуртів, таких яничар, таких слабких, таких нікчемних, таких плазунських, таких абсолютно горизонтальних і плитких. Я й не уявляла, що стільки є примітивних осіб чоловічої статі в країні, які є при владі. Як вам не соромно бути такими гнилими? Я зацитую ще одного із вашого розряду, пане Шкарлет, з того, що зі сфери фауни. Бабак має прізвище. Що він каже про нашу з вами святу історію, скроплену кров'ю? Скільки загинуло людей від тих кількох днів, що ми з вами зустрічалися? Найкраще гинуть за оцей шмельц, який вибиває нашому майбутньому ґрунт з-під ніг. Цитую Бабака з Нори. Засвоєння випускниками шкіл знання... Ви, по-перше, народ, якщо ви хоч трохи розумієтеся на українській мові, то ви маєте впасти від цього речення. Я оце речення відразу даю своїм студентам на екзамен. Альо, студіки мої, почуйте, я вам спеціально всім даю це речення на виправлення в ньому стилістичних помилок. Це голова комітету освіти у Верховній Раді так пише. Так висловлюється. Це синтаксис, який не має нічого спільного зі способом думання українців. Тому бабаки і шкарлети вилучають історію України. Вона для них чужа. Вони не платять своєю кров'ю за нашу з вами свободу. Вони пожирають нашу з вами свободу. Вони її розстрілюють зсередини. От послухайте це речення динозавр і візьміться за голову. І долучіться відразу до моїх курсів української мови. Підпишіться на ще один наш канал, студія Фаріон. Не забудьте підписатися і на цей канал. Не забудьте поставити вподобайку. Не забудьте ширити нашу інформацію. Від нас залежить, в якій ми країні будемо жити. Отже, цитую цей жах, який свідчить про те, що в голові у Бабака проблеми зі спайками. Отже, мозку. Засвоєння випускниками шкіл знань. Чуєте? Засвоєння випускниками шкіл знань. Я не знаю, як це зрозуміти. Що відповідають державному стандарту середньої освіти, зокрема з історії України, перевіряється. Це як воно перевіряється само? Бабах! Як воно перевіряється? Ви з української мови яку оцінку мали в школі? Ви скільки класів початкової освіти закінчили, що ви так висловлюєтеся?
перевіряється під час проведення ДПА, а не вступних іспитів до закладів вищої освіти. Це речення обернене догори ногами. Це речення стоїть на голові. Тут відсутній український спосіб поєднання слів. Тому вони проти історії України. Що він каже далі? Він далі каже, ті, хто вимагають обов'язкову історію України, ті – це я. Чуєте? Доктор філологічних наук, професор Фаріон, ті – це я. І таких, як я, мільйони. І на нас стоїть ця Україна. І якщо б не ми, ви б здохли вже давним-давно. Але ми зробимо все для того, щоб ми утвердилися, а не ви. Отже, ті, хто вимагають обов'язкову історію України, плутають ДПА із ЗНО. ЗНО потрібно для вступу, і різні спеціальності вимагають підготовки абітурієнтів за різними предметами. Хибно, прорік бабак. Хибно, слово вивчив таке. Видно, з п'ятого класу запам'ятав, бо там початкова освіта відсутня, з огляду на те, як він будує речення. Хибно, коли на медицину вступають ті, хто краще знає історію, а не біологію. Хлопе, а що тобі до медиків, які дуже добре знають історію? А що тобі, хлопе, до тих медиків, які не роблять різницю між блискучим знанням біології і священним знанням історії? А знаєш, бабак, що зробить медик чи біолог, який не знає історії України? Він заб'є на Україну, чухне за кордон і буде лікувати чужинців. А українці будуть тут вмирати. І їх не буде кому лікувати. Ти цього хочеш, бабак? А суть ДПА, він мені говорить про суть. А суть ДПА полягає в тому, щоб перевірити засвоєння випускниками закладів середньої освіти. Речення, чуєте? Синтаксис. Перевірити засвоєння випускниками закладів середньої освіти. Ким-чим? Нанизування уродного відмінка. Це таке враження, що перед ним ялинка, на яку він чіпає іграшки якісь. Які відповідають державному стандарту середньої освіти? Застрелитися, так мислите. Що в голові у вас, бабак? Тому тим, хто вимагає обов'язкове складання історії України, варто вимагати повернення ДПА, яке скасовується вже 3 роки. Що значить скасовується? Воно само себе взяло і скасувалося, бабак? Словом, бабака треба відправити до класу, напевно, 6-7, коли вивчають основи українського синтаксису, аби цього голову комітету з питань освіти, чи як він тепер називається, навчили елементарних синтаксичних норм. А далі він чомусь почав заздравіє. Підкреслив, що цілком очевидно, що знання історії України обов'язкові і потрібні кожному громадянину України. Слухайте, бабак і шкарлет. І якщо ви не можете з'їхати з теми, що знання історії України потрібні, тому що це аксіома вже навіть з абсолютно очманілих, то якого чорта ви вигороджуєте свій антидержавний вчинок вилучення історії України із ЗНО? Ви програли все з тріском. Ви програли власне життя. І я, чесно кажучи, з того дуже тішуся. А ми виграємо. І вас також виграємо. Далі. Крутимо педалі. А тепер, шановне панство, пише мені у коментарях, за що я вам дуже дякую. Дякую вам за вашу велику активність на нашому YouTube-каналі. Пише, шановна пані, ділиться своїм досвідом в Іспанії. Дякую, пані Ірино. Щодо історії маю цікавий приклад. Це спеціально для шкарлета і для бабаків. Чуєте, бабаки, відкрили вуха. Шкарлете, це для вас. Щодо історії маю цікавий приклад. Моя знайома, яка вже більше 15 років мешкає в Іспанії, нещодавно, щоб отримати роботу за спеціальністю, змушена була піти, знаєте куди? У вечірню школу, щоб вчити та здати, я цитую так, як написано, та здати екзамен з історії та літератури Іспанії. Чуєте? Бабак і шкарлет. Без того вона вважається там такою, що не отримала шкільної освіти. Отже, в Іспанії тих людей, які не знають іспанської літератури і не знають іспанської історії, вважають такими, що не закінчили шкільної освіти. Ну, власне, Шкарл і бабак підтвердили, що у питаннях з українською мовою вони реально не володіють нею на рівні шкільної освіти. І тут їм допоміг квіт, який скасував обов'язковість української мови у вищій школі.
Я думаю, що пора тим чиновникам двом, які абсолютно випадково опинилися в коридорах влади, повернутися у свою глибоку юність і взятися за вивчення української мови і історії України. Я би, направду, їх відправила, як ця шановна пані розповідає, до вечірньої школи, а в день би на якісь примусові роботи їх також скерувала. Отже, шановне панство, це наші внутрішні проблеми. І ці люди представляють українську владу. І від імені, зокрема, тих людей ми просимо в світу танки, а також просимо літаки-винищувачі. І саме в цей час гинуть наші найкращі. Бо вони воюють там за історію України, і за українську літературу, і за українську мову. Бо без нашої мови, без нашої історії, без нашої літератури немає нашої країни. Вона є тоді чужою. І про це говорить Путін. Чого сюди Путін йшов? Тому що тут був русський язик, русская література, русская культура і русські попи московські, тобто. Але це ще не все. У нашій сьогодні дуже тяжкій бесіді. Шкарлет і Бабак мають великого друга. Той друг також називається на букву Ш. Він це називає Шмигаль. Якщо той з Чернігівщини, той що Шкарлет, той Бабак не знає, з якої він нори виліз, і мене це взагалі не цікавить, тому що це рівень Плінтуса, так? То тут ми маємо вже Галіцуса. Галіцуса, який покриває кого? Покриває регіонала. Покриває ворога, покриває поплічника Пуйла, Медведчука і Януковича. Правда, з дуже цікавим прізвищем – Бойко. І цей Бойко йшов кандидатом в президенти в 14-му і 19-му році. І так чималенько за нього людей проголосувало. Особливо там, де зараз абсолютні руїни. Гарно наголосували? Задоволені? З вашого вибору? Отже, Зеленський – з огляду на петицію, яка набрала відповідну кількість голосів про те, що Бойка, абсолютно московського політика, абсолютно ворога, в самому центрі держави, у Верховній Раді, треба позбавити якого звання? Героя України. Як легко і просто позбавили звань Героїв України Романа Шухевича і Степана Бандери. Який це дебіл, щоб не сказати крудіше, в найдебільнішому суді Донецька ухвалили таке рішення. І досі ні президент Порошенко, паразит на націоналістичній ідеології, пристосуванець, брехун, фарисей і лицемір, ні Зелений Зеленський не повернули звання ні Бандері, ні Шухевичу. Так громада просить. А ми, свободівці, зверталися неодноразово і до одного президента, і до другого, щоб повернути звання героя Бандері і Шухевичу. Шкарлет, Зеленський дав вам завдання з'ясувати підстави для того, щоб з Бойка, абсолютно московського політика, зняти звання Героя України. Шкарлет думав, там така велика голова ахметівська. Він так довго думав, що нарешті розродився, а нема підстав. А нема підстав, щоб позбавити Бойка, ворога України, звання Героя України. То поговоримо про підстави? Поїхали. Маєте заспокійливе? То накапайте собі. Отже, що ми тут маємо? Народився в Горлівці. Тоді це ще називалося Сталінська область. Катастрофа. Колишній співголова партії фракції ОПЗЖ у Верховній Раді. Фракції, яка заборонена. Чуєте? Фракція заборонена, а істота, що належить до цієї фракції, досі є героєм України. Далі, завдяки Порошенкові, що він робить? Перефарбовується, створює платформу за життя та мир, заходить під фанфари, бо його обирають такі самі ідіоти, як він, до Верховної Ради. Молодець. Далі його обирають постійно. А тепер постійно чують тривоги. І не тільки чують. А дехто вже взагалі не чує, в сирій землі лежить. Отже, народний депутат 6-го скликання, 8-го скликання, 9-го скликання. Далі віце-прем'єр-міністр України в 12-14 роки в уряді кого? Надпотужного зі знаком мінус інтелектуала Колі Азарова. Того уряду Колі Азарова, якому я казала, ви що, розумову відсталі чи політично упереджені?
що не можете ніяк навчитися говорити мовою Степана Бандери. В тому самому уряді працював ще один красень, який розповідав нам про те, що рускоязичні воюють. Це Пьотр Порошенко. А вони чого рускоязичні? Я запитую у кожного з них. Ви чого рускоязичні досі? Далі міністр енергетики та вугільної промисловості знову в уряді Януковича. Далі міністр палива та енергетики. По 24 грудня 2012 року колишній член партії регіонів та опозиційного блоку. І за це все, звання Героя України отримав з врученням ордена держави в 2004 році. Знаєте за що? За визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку паливно-енергетичного комплексу. Виявляєте, хто в нас в державі стає Героєм України? І ми ставимо запитання, доки буде тривати ця війна. У нас війна всередині країни. Це ще не все. Крім того, що він Герой України, він ще й йому надали орден князя Ярослава Мудрого, 5-го ступеня, співчуваю князю Ярославу Мудрому. Знаєте за що? За вагомий. Особливий внесок у державне будівництво. Справді, він розбудовував тут московську партію. Він розбудовував тут руський мір. З допомогою руського язика за московські гроші. За це йому дали орден Ярослава Мудрого. А чого не боку, він ніхто не дав ордена? За те, що він стільки років будує зовсім іншу, вільну, самодостатню, сильну українську державу зразка Чехії, Польщі, Великобританії. Жодної не уроди. Правда, як гарно. Чудесно. Це ще не все. За розвиток вітчизняного паливно-енергетичного комплексу. Це, напевно, за те, що нас підсадили на газову голку. Це, напевно, за те, що нас Росія стільки років шантажувала газом і цією трубою, яка проходить по наших з вами теренах і за яку ми брали копійки, бо вона пропускала московський газ. Копійки! Далі за багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм. А знаєте, в чому полягає його високий професіоналізм? Це численні зловживання службовим становищем. Це системні відмивання грошей. Це фальшування тендерів. Це земельні махінації. Це у виконанні ворогів України, що сидять всередині парламенту, називається високим професіоналізмом. Але це ще не все. Орден за заслуги 3-го ступеня, за вагомі трудові здобутки і значний особистий внесок у розвиток нафтової та газової промисловості. Фантастика! Ошаліти можна. Це ще не все. А 2013 року цей в лапках видатний український діяч, якого не можуть позбавити в час війни Москви проти України звання героя, був одним із керівників хресної ходи духовництва російських чортів, які називають себе московським патріархатом. Як це все називається, шановне панство? Це називається всередині держави живе ворог. Свого часу видатний філософ Демостен казав, неможливо перемогти ворога зовні, якщо в фортеці зсередини ви подаєте йому руку. Ви побачите у нас на екрані світлину, як Бойко в товаристві Медведчука ручкається із потворою медведів. Ось така наша внутрішня ситуація, надзвичайно складна. Тому будьмо пильні, будьмо уважні, гартуємося до глибокої і тривалої боротьби. А тепер про приємне, набагато приємніше, дуже контрастне на тлі того всього, що я вам розповіла. Нещодавно одна із світових медійних, один із світових медійних органів опублікував інтерв'ю із, на жаль, колишнім прем'єр-міністром Великобританії паном Борисом Джонсоном. І що сказав цей пан? Цей пан не просто проаналізував зміни в теперішній глобальній політиці, але він розкрив надважливий закон. Той закон, про який я завжди говорю з вами у наших відео. Закон причини і наслідку. Інакше кажучи, закон детермінізму.
Це найважливіший закон, він керує нашим життям. Конституція на його тлі – це просто папірець. І можна змінювати, і можна порушувати. А закон детермінізму завжди буде працювати бездоганно. І за кожну помилку суспільство буде платити завжди. Так, як платить сьогодні. Найвищою ціною. Кров'ю найкращих. Отже, а тепер до цитати від пана Джонсона. Десятиліттями, каже Джонсон, ми використовували дипломатичну двозначність. Зверніть увагу на цей дивовижний термін, страшний за своєю суттю. Це так, якби я своєму коханому сказала, я тебе кохаю, але я тебе, здається, і не кохаю. Чи так, якби я виховувала свою дитину, це можна робити, але це можна і не робити. Отже, використовували дипломатичну двозначність на тему НАТО і України. І це закінчувалося чим? Повною катастрофою. Двозначність, компроміси, непевність, нерішучість, нерадикальність у визначальних питаннях завжди закінчуються катастрофою. Це закон детермінізму. Так працює світова небесна справедливість. Назву я так її метафорично. Далі. Ми роками розповідали українцям, що ми проводимо політику відкритих дверей НАТО. Відкрили двері. Двері відкриті, але, Боже, борони, щоб ви туди заходили. Правда? І що вони мають право обирати свою долю. І що Росія не повинна мати право вето. І весь цей час ми недвозначно, чуєте? Для нас двозначно, але для москалів не двозначно. І весь цей час ми недвозначно давали зрозуміти Москві, що Україна ніколи не вступить до Альянсу, тому що ви, москалі, цього не хочете. І тому що багато членів НАТО накладуть вето на таке рішення. Далі. Результат. Який ми отримали результат? Каже пан Джонсон, що ми отримали найстрашніший, найгірший результат, який можна було тільки собі уявити. Ми отримали найстрашнішу, криваву, жорстоку, дику, геноцидну війну в Європі, якої не було 80 років. Президент Путін зруйнував незліченну, цитую, кількість життів, домівок, надій і мрій. А далі найважливіше – квінтенсенція, глибини мислення цього пресвітлого чоловіка, який реально посланий цьому 21 століттю, щоб змінити оце лицемірство, фарисейство, двозначність, двотлумачення у політиці і у всьому іншому. Воно отруїло цілий світ. Тому маємо війну. Путін вторгся не тому, що думав, що Україна збирається вступати в НАТО. Він був впевнений, що це не відбудеться, бо його запевнили ті, що до НАТО належать, передусім Німеччина і Франція. Він завжди знав, що це малоймовірно, чи не так? А скільки у нас в країні було людей, які хотіли, щоб Україна вступила в НАТО? А пригадуєте, як оцей Бойко, як оцей виродок Чорновола, Тарасик Чорновіл, бігав по Верховній Раді із кулькою, де було написано «Ні, НАТО». Пригадуєте цей цирк у Верховній Раді? Пригадуєте таку собі Наташу Вітренка, яка очолювала цей рух «НАТО, ні». І абсолютна більшість країни підтримувала це. А тепер знаходиться людина далеко за межами України, яка більше підтримує нас, ніж шкарлети, бабаки і інші. Про Бойків мовчу. Завершу ту думку від Джонсона. Він напав на Україну, тому що вважав і мав численні докази цього, що ми не дуже серйозно ставилися до захисту України. Якби ми були достатньо сміливі і послідовні, от якби Шкарлет був сміливий, якби Бабак був сміливий, якби там була олева в голові, як кажуть галичани, то взагалі навіть ніхто б не порушував питання, що історія України – це центральний предмет. Але ж вони слабкі, вони ж нікчемні, вони ж убогі, вони ж плазуни. А Джонсон Орел, закінчує речення. Якби ми були достатньо сміливими і послідовними, аби привести Україну в НАТО, якби ми дійсно мали на увазі те, що говорили, а ми брехали, то цієї повної катастрофи можна було б уникнути. Чи не так?
Тому, коли в березні говорили про те, що нам треба знайти інший формат безпеки, то це були пусті налички слів, які нічого не важили. І ніхто і не збирався формувати нову архітектуру безпеки. Тому що треба навчитися просто-напросто задіювати ту архітектуру безпеки, яка є. Але це треба робити як? Сміливо. Як? Рішуче. Як? Гідно. Як? Не лицемірити. Не брехати. Не годувати двозначностями. Не відкривати двері і, не відкривши їх, не пускати туди країни, яка завжди має національно свідоме ядро, яке не дає усім решта цю країну скинути в прірву. Сьогодні це ядро називається з трьох букв – ЗСУ – Збройні Сили України. А ще сьогодні це ядро є по всій країні, бо вишенька на торті. А вишенька на торті дуже смачна і файна. У Черкасах з'явилася вулиця Степана Бандери. Прекрасно! Батько наш Бандера – Україна мати. Ми за неї будемо воювати. І не просто будемо воювати, а будемо перемагати. І здолаємо і шкарлетів, і бабаків, і будемо вибудовувати нову українську мілітарну аристократію, і будемо вперто набувати натівських стандартів володіння зброєю. Бо тільки збройно ми можемо перемогти у цій війні. Дякую, що слухали. Дякую, що ми разом з вами думали, аналізували, рухалися, здобували і дерлися догори. Поширюйте нашу інформацію, не забудьте поставити вподобанку, не забудьте долучатися наступного понеділка на курси, нас там вже збільшилося, дякую вам. Тема буде дуже актуальна, ми будемо говорити з вами про відмінювання наших прізвищ і, звісно, обов'язково задаємо про їхнє походження. Слава нації, смерть ворогам!